У мене дуже багато інтересного. І з Австрії, і з Італії. Коротше, в мене немає місця, де класти. Нема місця, все порозкладено. Єдно в одному місці, у бесідці, у гаражовій, верстат столярний у підвалі, бо нема місця. Віялка, щоб віяти зерно, провівати, ото знаходиться на подові. Як ви собі уявляєте, нащо вам такий музей, ви кажете, старовинних речей? Коротше, то мене якось заінтригувало, і ще з дитинства я мечтав свій музей мати. Бо були ми на екскурсії на Рахівщині, та там був такий музейчик. І мене то дуже потягнуло за тим. Я, якби було приміщення, де то вдома були і туристи. Ну, а як я, ну, куди везти? Там розкидано, там треба. Якби міська рада, районна рада, чи коли десь виділи приміщення таке, щоб можна збирати, мені гроші не треба за це, я дарю міській раді. Серйозно? Так. Да. Я не продаву. Це ж не буде приміщення, оби діти виділи, о що є, бо не все буде так, як у тепер санки. І це стамеска, що окна обробляти, така декоративна, що ну, окна, де всі фігурні так. Такі. І це Олександр Іванович Копча мені дав, а і це... Василь Едуардович Гера мені дав тенгерицю сукати. А як воно робить? Воно все кріпить, татуй ручкою, сюди ся кочан кладе, і тенгериця йде сюди вниз та й готова. Сукати тенгерицю? Сукати тенгерицю. А це Ендро, бачите, мені подарив все спеціальну бороду. Ось та, яку в мене була, яку треба. Перший раз, коли чиниш, та стандартна була борода. Радий усе сім приніс із Самбора. Кулун. Все із Німеччини. На пружинах. То колоти дерево? Дрова колоти. Коротше, є топори різні. Є топори, є майже більше як 100. І все я приніс із Лондона. Вініше принесли, ми в Австрію йому принесли. І все плаття і сушить, вжимать його і так і гладить. А й все для зберігання чесноку. Воно із глини, воно як погода діє, так воно робить. Другий гуркалів та й капусту різати. Коротше, все таке, що. Лампа із Австрії і ся теж.